Злочин та кара. Відома американська письменниця пережила зґвалтування і написала про це книгу, яка згодом стала бестселером, і її вирішили екранізувати. Але продюсер, що працював над фільмом, помітив багато нестиковок у історії письменниці, відмовився від участі над проєктом та звернувся до слідчих. Далі – неочікуваний фінал цієї історії, яка стала справжнім скандалом у Америці. Дякую, ваша честь! Перед цим чоловіком вибачається окружний прокурор та суддя, а він не може стримати сліз. Ентоні Бродоутера цього тижня було повністю виправдано у звинуваченнях у зґвалтуванні. Його життя було зруйноване. Він не просто був несправедливо ув'язнений, але й неправомірно визнаний сексуальним злочинцем. Він 16 років провів за ґратами, коли його визнали винним у зґвалтуванні письменниці Еліси Болт. І хоча чоловік вийшов на волю ще в 98-му, його прізвище було внесене до Національного реєстру сексуальних злочинців. Дружина хотіла дітей, а я не міг. Батько – гвалтівник, а сьогодні ми не в тому віці мати дітей. Думки про те, що Бродоутер міг бути засуджений помилково, почали озвучувати під час роботи над кінострічкою, яка стала екранізацією книги, де письменниця і описала своє зґвалтування. Варто додати, що завдяки цьому Сіболт стала всесвітньо відомою письменницею. А от у книзі вона згадує, як після зґвалтування вона впізнала ймовірного нападника на вулиці, і тоді його заарештувала поліція. Кінопродюсер стрічки відшукав приватного детектива, який зміг зібрати докази, що Бродоутер міг не гвалтувати письменницю, а його засудили помилково. Результати власного розслідування було передано прокурорам штату, і результат – публічні вибачення та повне виправдання у суді. Найбільше я жалкую про те, що життя, яке ви могли прожити, було несправедливо відібрано у вас. Я знаю, що жодні вибачення не зможуть змінити те, що сталося з вами. У розмові з журналістами письменниця також поділилася смутком, що справжній гвалтівник сьогодні може лишатися непокараним. Вона сумнівається, що через 40 років його розшукають і він постане перед судом. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.